Запрошуємо начальника управління культури обласної державної адміністрації, заслуженого працівника культури України Віру Микитівну Кидагонську. Якщо мова йде про культуру, то всі кажуть: ах, бідна галузь, бідна, прибідна. І хочу заперечити всім тим, хто так вважають і хто так констатує. І зі мною сьогодні заперечення таке, каже ця виставка і ця авторка, яка продемонструвала і демонструє кожного дня величезні, дорожезні, духовні, перш за все, а по-друге, і матеріальні набутки нашої культури, тому що це, напевно, коштує мільярди, якщо перераховувати у фінансовому еквіваленті. Така густа реальність і така прозора символіка – це про Марину Рибачук. До кожної квітки, до кожного пейзажу, до кожної гілочки, до кожного листка хочеться притулитися і побути там, де, можливо, не всім нам вдається побути, а їм вдається. Марина Рибачук – лауреат міжнародної премії імені Ольги Кобилянської. Вона на неї схожа. Вона на неї схожа внутрішньо, не скажу зовнішньо. Але це жінка надзвичайно великої творчої потуги. І Чернівці, і пані Марина, і Буковина надзвичайно щасливі, що ви опинилися в нас. Тому ви часточка тієї України, яка сьогодні в війні. І, напевно, ваше серце крається, можливо, найбільше з-поміж нас. Але ви є запорукою того миру і тієї єдності, яка надзвичайно необхідна і яка є в Україні. І ви її підкреслюєте, і ви її творите, і ви її двигаєте. Ну, не скажу по-жіночому. Хочеться сказати по-чоловічому. Але ж Леся Українська теж була однією із чоловіків у мистецтві. Пам'ятаєте? Ну, пані Марино, щиро вітаю з прекрасною виставкою. Є надія, що вона побуває і в столиці, і не тільки в столиці, і в столицях усіх європейських держав. Ну і не тільки європейських. Ми маємо право на все. Тому кланяюся, спасибі велике.